У Дніпровському планетарії закінчили капітальний ремонт. Будівлю повністю оновили як ззовні, так і зсередини. Людмила Олексіївна працює в планетарії вже майже півстоліття. Каже, ще з радянських часів його жодного разу не оновлювали. За її словами, тепер головна родзинка – зоряна зала з купольним дахом. Тепер опинитися у будь-якій точці Всесвіту можна, натиснувши кнопку планшету. А тут у нас час, пространство нам підчиняється, і ми можемо визвати будь-який об'єкт, будь-яке событие, яке хочемо представити вот сьогодні публіці. Я можу в будь-який момент наглядно продемонструвати будь-який процес во Вселенной. У фойє планетарію облаштували виставкову зону, де розмістили інфографіку історії вивчення астрономії та дослідження космосу, проекційну пісочницю з кінетичним піском. Також є глобус, створений за реальними картами поверхні Місяця, інсталяція космічних артефактів та зони доповненої реальності. Експозиції у виставковій залі постійно оновлюватимуться. Тут буде цікаво і дітям, і взрослим. Дітям буде цікаво, тому що програми будуть адаптовані під возраст. Что-то вот с элементами развлекательными. У нас будут обучающие мастер-классы. У нас будут такие экспонаты, которые можно потрогать руками. Рюкзаки посмотреть, померить, представить, какая сила тяжести, например, на Юпитере. Реконструювали будівлю коштом асоціації «Ноосфера». Ремонт тривав майже 2 роки та обійшовся у $2 мільйони. Система 2020 года выпуска. Они ее модернизировали. Это самая первая система, которая в 2020 году попала в первый планетарий. То есть современной системы нет. На задньому подвір'ї планетарію планують створити додатковий майданчик, де буде виставка зразків ракетно-космічних виробів з інтерактивними панелями. Планетарій має запрацювати вже з 1 грудня. Ціна квитка – від 150 до 400 гривень. Для школярів – безкоштовно. Марія Требушенко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».